маємо право це. Не пускають, да? Ой, ти, варта порядку. Варта порядку, за ствола тримається. Ні торгівлі на крові! Ні торгівлі на крові! Ні торгівлі на крові! Володимир Петрович, ви знаєте, що сьогодні сталося? Сьогодні, напередодні Дня добровольця, силові структури, по нашій інформації, Служби безпеки України, заламали 43 хлопці наші, добровольці, до речі, затримала міліція, чи поліція, чи хто їх там, я навіть не можу судити, хто їх затримав, тому що поліція не має так чинити, Служба безпеки не має так чинити. І зараз основне звернення, спочатку, ви зараз при людях набираєте номер телефона туди наверх, і хай вони скажуть, яка їх ситуація і що вони збираються робити далі. Що вони збираються робити далі? Чи вони збираються зачистити наші редути? Чи вони збираються взагалі вже тоталітарною державою стати, до решти, навіть не приховуючись? Чи вони збираються ставати, домовлятися з народом якось, припиняти цю торгівлю, припиняти всі зв'язки з сепаратистами? Ні! Ні, я не підтримую блокаду в частині заборони торгівлі. Я звернуся до свого керівництва з приводу цього, чи був такий факт, чи взагалі відбувся такий розгід із приводу кваліфікації керівництвом служби чи керівництвом там на місцях, чи що таке відбулося? Здравствуйте, президент. Доповів про нашу з вами зустріч. Сказав про вимоги, які були. Отримав відповідну відповідь, що ніхто нікого затримувати не буде. Є відповідні дії, які проводяться поліцією, Службою безпеки. Зараз керівництво поліції, Служби безпеки доповість. Попросив адміністрацію президента по своїй лінії додатково, отримавши інформацію з Національної поліції, Служби безпеки, я вийду до них додатково на зв'язок. І якщо будуть якісь інші інформативні посили там по людях, яких затримують, комусь пред'явлено обвинувачення або інші дії, я вас проінформую. Значить, за ті інформації, яку мені надали, Служби безпеки з Національною поліцією проводилися контрдиверсійні заходи. В ході цих заходів були виявлені озброєні люди. Вказаних людей було затримано для встановлення того, чи легальна в них зброя, чи нелегальна. Після цього цих людей було доставлено в відділок, де зараз вони опитуються зброю. Якщо вона зареєстрована, буде повернуто до місця реєстрації для встановлення легальності, нелегальності. І люди будуть сьогодні всі відпущені. Це офіційна позиція Служби безпеки. Ви з народом? Чи ви проти? Ви проти Порошенка? І закликати Порошенка припинити торгівлю на крові? Закликати Авакова, переслідувати патріотів, закликати начальника служби СБУ перестати видавати ті дозвола, які нам видаються кров'ю і патронами. Амброськіна в відставку. Я з Порошенком був, є і буду. Та ви будете з народом будете!